І починаємо з найгарячішої новини дня. Українські спецслужби затримали російський танкер «Нейма». Саме він в листопаді минулого року блокував прохід через Керченську протоку 3 українським військовим кораблям, які згодом разом з екіпажами захопили російські силовики. Детальніше про спецоперацію дивіться в сюжеті. Танкер із назвою «Ніка Спіріт» зайшов в порт Ізмаїла напередодні. Під час його перевірки виявилося, що ідентифікаційний номер належить судну з іншою назвою, а саме «Нейма». Танкер затримали і обшукали. Слідчі вилучили документи та навіть знайшли записи радіоперемовин під час конфлікту у Керченській протоці. Екіпаж допитали, повідомили в СБУ. Це капітан корабля піднімається. За ним працівники Служби безпеки і понятые. Капитан корабля, старший помощник капитана. Ми знаходимося на кораблі. Ці кадри з танкером, що перекрив прохід під Керченським мостом 25 листопада минулого року, облетіли увесь світ. Так росіяни перекрили шлях у Азовське море українським військовим кораблям «Нікополь», «Бердянськ» та «Яни Капу». Після того, як українські військові повернулися у нейтральні води, прикордонники ФСБ атакували українські судна та захопили їх та екіпажі. Капітан першого рангу Військово-морських сил України у відставці Олексій Кисельов каже, перейменування кораблів, на яких робилися міжнародні злочини – стара радянська традиція. Это основное задание, которое первый шаг необходимо выполнить, когда ты задействован в серых, черных, негативных военных операциях, не связанных с официалом. Конечно, первым делом надо переоформить, вообще надо переоформить документ. Название судна – это второй уже этап во всей этой истории. А если человек просто пишет на борту, но другой номер или другое название, это говорит о связи этого человека с Советским Союзом, а не с здравомыслием. Если ты хочешь, значит, надо переоформить и продать это судно, чтобы потерялись концы. А название менять, это, знаете, мы в советское время, когда проходили Босфор и Дарданеллы, писали новые номера и думали, что все на этом закончилось. Тим часом на затримання танкера вже відреагували у Москві. В коментарі журналістам представник Міністерства закордонних справ Григорій Карасін ситуацію назвав провокацією і додав, що нічого хорошого для відносин між Україною і Росією це не дасть. У відомстві згадали і про існування міжнародного права. Мовляв, якщо Україна захопила російських моряків, наслідки не змусять себе чекати. Голова комітету Держдуми з міжнародних справ Леонід Слуцький вже назвав дії СБУ піратством. Російські ЗМІ повідомили, що всіх 10 членів екіпажу відпустили. Тож, на думку адвоката українських моряків Миколи Полозова, казати про піратство чи захоплення Україною заручників не доводиться. СБУ смогли разобраться, принять необходимые решения в течение нескольких часов. ФСБ не может принять процессуальное решение по морякам уже несколько дней. И я не понимаю, как можно надавить, если экипаж российского судна отпустили домой, а украинских моряков удерживают. По-моему, здесь депутаты Госдумы откровенно передергивают обстоятельства і утверджують ложні факти. У СБУ танкер «Нейма» пов'язують із товариством «Ювастранс», що є власником Керченського судоремонтного заводу. На цю фірму із квітня 2019 року указом президента Порошенка накладено економічні санкції. На судні вже завершилися слідчі дії і тепер готують документи для його арешту. Володимир Задирака, Заман АТР.